Ліки для гіпертоніків, діабетиків та астматиків у Дрогобичі відтепер можна придбати лише за електронним рецептом. Пані Ірина розповідає, ліки від високого тиску та протидіабету для неї життєво необхідні. У день їх мусить пити по 5 таблеток. Та на пенсію багато пігулок не накупиш, рятує програма «Доступні ліки», за якою пацієнти отримують медпрепарати безоплатно або з незначною дооплатою. Економить, звичайно, в мене пенсія 1497 гривень, в мене друга група по загальному захворюванню, в мене така пенсія по інвалідності. Звичайно, що то для мене економія. А працює воно так. Пацієнт приходить до свого сімейного лікаря, а той робить відповідне призначення в електронному варіанті. До того часу ми все виписували в такому звичайно, паперовій формі. І обов'язково пацієнтка, яка звертається до нас за доступними ліками, вона повинна бути задекларована і звертається до свого сімейного лікаря. Важливо пацієнту при собі мати мобільний телефон, адже рецепт приходить смс-кою. З пін-кодом хворий іде у аптеку до провізора. Звичайно, що все по-новому, складного нічого немає, ми все вчимося, все в процесі. Трошки більше часу ми повинні приділяти пацієнтам, але це пацієнти пільгової категорії, вони, можливо, цього навіть і хочуть. До слова, програма «Доступні ліки» триває вже 2 роки. В Дрогобичі та Стебнику пацієнтів, які можуть скористатись даною програмою, є понад 25 тисяч осіб. Для такої категорії населення доступні понад 250 препаратів, які хворі отримують за мізерні кошти. 64 препарати з цього списку пацієнти отримують цілком безкоштовно. Аптеки з доступними ліками в Дрогобичі до таких нововведень готові. У 38 міських аптеках уже діє ця програма. Пацієнти можуть розпізнати їх за такими наліпками. З 1 квітня 2019 року послуги з реімбурсації вартості лікарських засобів, тобто повернення коштів, буде здійснюватися напряму з аптеками, які відпустили такі препарати по програмі «Доступні ліки». Таким чином, минуючи проміжну ланку, яка була дотепер, це міська поліклініка, а напряму. Чим це зручно для пацієнта? Тим, що пацієнт може звернутися в будь-яку аптеку, в будь-якому місті, яка долучена до програми «Доступні ліки». Електронний рецепт діє не у всіх медзакладах України, а лише у тих, які до цього технічно готові. Однак Дрогобич у цьому плані завжди в тренді. І вслід за електронною чергою до лікаря, якою тут уже скористалося 20 тисяч мешканців, у місті Франка без проблем провадили і електронний рецепт, і електронну медичну картку. Мешканець може зайти на сайт, побачити свою медичну картку і історію своїх відвідань. В майбутньому ми хочемо запровадити, окрім аналізів і виписки на рецепти, ще і SmartDoc. Це сервіс, який буде повідомляти мешканцю міста про те, що треба пройти діагностику, адже він не проходив вже рік часу, нема запису в книги відповідної, або про те, що він має пройти вакцинацію. Як скористатися тією чи іншою електронною послугою у міському відділі IT нагадують. У нас декілька комунікаційних майданчиків. Перше – це мобільний додаток на платформах iOS і Android, де є розділ «Записатися до лікаря онлайн». Другий – це портал міста, в якому є розділ «Електронне місто». Далі ви заходите в розділ «Медицина» і обираєте ту чи іншу послугу, яка вам потрібна. Електронний рецепт наразі діє лише для програми «Доступні ліки», та скоро його застосовуватимуть і для інших призначень. Щоправда, нова послуга «Електронний рецепт» доступна лише тим пацієнтам, які мають свого сімейного лікаря. Загалом Дрогобичі підписало декларацію всього 60% мешканців. Люди, які не уклали декларації сімейними лікарями своїми, для них послуги в поліклініці стають платними. Тобто декларації взагалі треба було скласти до 1 квітня, але звичайно, що ми, входячи в положення кожного, ми постараємося зрозуміти і ще допрацювати в цій сфері. До того ж, за останніми соцопитуваннями, яке проводили в області, у Дрогобичі медичними послугами мешканці задоволені. Була оприлюднена керівником департаменту статистика, проводилося в Львівській області опитування пацієнтів всіх міст та районів Львівщини. І в Дрогобичі серед всіх опитаних 98% задоволені медичними послугами на первинному рівні. Ну, для прикладу, Львів на 2-му місці після Дрогобича з показником 60%.
А для тих, хто ще не обрав сімейного лікаря і не знає, кого вибрати, на допомогу знову прийде електронний додаток. У розділі «Е-медицина» є не лише список сімейних лікарів, а й їхні рейтинги. Відповідно до найкращих сімейних лікарів записатись уже не можна, бо місць немає.